ДТП за участю патрульного авто. У Дніпрі мікроавтобус «Фольксваген» рухався по вулиці Воскресенській, а поліцейський автомобіль – по Володимира Великого. На перехресті вулиць вони зустрілися і не змогли роз'їхатися. Патрульні обставини події не розкривають, але стверджують – їхали з увімкненим спецсигналом – і звуковим, і світловим. Кілька годин поспіль оперативно-слідча група з'ясовує деталі аварії. Поки зібрані пояснення, оскільки тут камер немає, правильно ж, на перехресті, ніхто тут особи з реєстратором тут не стоїть, не знімає. Тобто збираємо пояснення і зараз будемо приймати рішення.